Доброго дня, Оксано. Ми продовжимо медичну тематику, яку ви зачепили на початку випуску. З нами на зв'язку міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю. Бажаю міцного здоров'я. Дуже дякую, особливо в контексті нової хвилі ковіду, це звучить як ніколи актуально. І от враховуючи ті медичні виклики, які у нас були і до війни, і які війна нам додала, хочу поговорити з вами про ситуацію на деокупованій Харківщині. А наскільки там постраждала медична інфраструктура? На жаль, російські терористи прицільно нищать наші заклади охорони здоров'я, які створюють нам чергові виклики для того, щоб ефективно, якісно надавати медичну допомогу. В цілому, з початку війни 1061 об'єкт закладів охорони здоров'я було пошкоджено, 143 об'єкта знищено повністю. Якщо ми говоримо про деокуповану територію Харківщини, не враховуючи Куп'янська, то там було 14 закладів охорони здоров'я, із них пошкоджено 9, це 3 лікарні і 6 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Відразу після деокупації на ці території виїжджають бригади центри медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я, які оцінюють стан руйнування і відразу розпочинають надавати медичну допомогу разом з підсиленими бригадами екстреної медичної допомоги від центру екстреної медичної допомоги Харківської області. Паралельно з цим поспілкувалися з усіма медичними працівниками, які працюють в цих 14 закладах охорони здоров'я, і відразу розпочинаємо підсилювати їх кадровим складом. Окремо запросили всіх міжнародників, це Червоний Хрест, це Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, Лікарі без кордону, Сумка Самаритянина, для того, щоб вони скоординувати всю медичну допомогу, яка надається на цій території. І найбільше руйнувань у нас зазнав один із блоків Ізюмської районної лікарні, і там було прийнято нами рішення спільно з головою військової адміністрації. Ми розгорнули польовий шпиталь, який буде надавати медичну допомогу для того до того моменту, поки ми вже не оцінимо стан руйнувань лікарні з зору архітекторів. І чи можливо її відновлювати, чи вже потрібно буде стратегічно дивитись про будівництво нової лікарні. Тому в цьому напрямку рухається. Аптеки вже запрацювали і в Балаклії, і в Ізюмі вже є відновився доступ до програми «Доступні ліки». Паралельно з цим ми завозимо і лікарські засоби, і медичне обладнання, яке необхідне зараз на перших етапах відновлення медичної допомоги як пріоритет. Цей польовий шпиталь в Ізюмі, про який ви сказали, він уже працює чи він запрацює? Він запрацює. Зараз ідуть вже кінцеві етапи налаштування, запуск обладнання, провірка, щоб воно функціонувало відповідно до стандартів, які діють в системі охорони здоров'я України. І найближчим часом буде відкриття шпиталю, і до нього будуть перенаправлені маршрути пацієнтів. Тобто екстренка вже зможе привозити ургентних хірургічних хворих в найближче місце, зокрема до цього шпиталю, а не транспортувати його в обласний центр, як це було до цього, наприклад. Угу. Ви сказали, що всі ці дані за винятком Куп'янська. До Куп'янська просто ще немає доступу, щоб його обстежити на предмет руйнування медичної інфраструктури, чи чому? Так, ми їдемо як цивільні лікарі після того, як нам Збройні Сили України дають дозвіл відвідувати ці заклади. Оскільки російські туристи досить часто мінують, в тому числі і заклади охорони здоров'я, і поки не проводять певні розмінування, поки не проводиться зачистка, то цивільну систему охорони здоров'я не допускають до даного місця. На жаль, у нас вчора трапився досить такий неприємний випадок, коли бригада екстреної медичної допомоги підірвалась на міні, водій загинув, фельдшер, який перебував в машині, отримав значні ушкодження, зараз проходить лікування, автівка також згоріла, і це один із 24 медичних працівників, які загинули під час виконання своїх обов'язків з початку війни.
От після цього випадку підриву карети швидкої допомоги, загибелі фельдшера, чи водія, пробачте, цієї швидкої допомоги, чи будуть якісь додаткові заходи безпеки для медиків в роботі на деокупованих територіях? І чи не означатиме це, що люди, які будуть потребувати екстреної медичної допомоги в деокупованих районах, просто зможуть її не отримати, тому що небезпечно їхати? Питання в тому, що медики працюють з першого дня війни також в незвичних для них умовах під час під загрозами, тому додаткових заходів не будемо вживати. Це знову ж таки чергова те, про що я казав, Збройні Сили України дають допуск, ми розпочинаємо їздити. Але для того, щоб рятувати життя українців, часто і екстрена медична допомога їздить і під кулями, і на межі лінії фронту, і прориваються на деокуповані території. Тому ми тут з впевненістю говоримо, що медики тримають свій медичний фронт. На жаль, є і жертви серед медичних працівників, цивільних медичних працівників. Не хотілося б, щоб це відбувалось, але ми з вами розуміємо, що в нас пріоритет сьогодні захистити Україну, і кожен робить все, що може на своєму робочому місці, і інколи цей ціною власного життя. В таких умовах, чи отримують жителі деокупованих районів Харківщини, зараз нехай тільки про Харківщину будемо говорити, життєво необхідні ліки, наприклад, інсулін, якщо людина живе там в Козачій Лопані або в якомусь іншому віддаленому від центру населеному пункті, близько до кордону з Росією, чи є у неї доступ до таких медикаментів? На деокупованій території сьогодні є доступ до медичних виробів. Так, він не такий, як зазвичай, як звикли, але це пов'язано з рядом факторів, і, зокрема, в тому числі і з відновленням енергоживлення, оскільки багато лікарських препаратів, зокрема, і інсуліни, вони потребують відповідних температурних умов зберігання, тому ліки поставляються, якщо відновлено електроживлення або працює дизельний електрогенератор, який забезпечує повністю безперебійне роботу електроживлення, то ліки поставляються з запасу. Та на деякі території ліки довозяться щодня для того, щоб зберегти їхню ефективність. І тут можуть питання бути з затримкою, але доступ можна організувати сьогодні на всій території. І тут окреме питання і подяка волонтерам, які працюють на деокупованих територіях і їздять по віддалених населених пунктах. І окремо ми з Червоним Хрестом і ЮНІСЕФ також запускаємо патронажних медичних сестер, які будуть робити і подворові обходи у всіх населених пунктах для того, щоб зрозуміти, який стан медичної допомоги можуть потребувати люди. Окремо в тих регіонах, де населених пунктах, де було знищено 6 сільських амбулаторій, будуть запущено 4 мобільних амбулаторії, 6 запущено, 4 з них дає Червоний Хрест, 2 інших отримуватимемо від різних благодійних організацій. На вашу думку, чи потрібні якісь спеціальні програми психологічної реабілітації для українців, які перебували під окупацією? Звичайно, потрібні, і стану психологічного здоров'я потрібно приділяти уваги не менше, ніж на фізичне здоров'я, оскільки це комплекс, який входить в поняття здоров'я, і не приділяючи або не надаючи психологічної підтримки, ми можемо отримати значний сплеск захворювань в подальшому, як з психологічної точки зору, які можуть прийти в психіатричні хвороби, так і вплив на розвиток неінфекційних захворювань, які будуть потребувати в подальшому більш серйозного лікування, в тому числі медикаментозного. Тому сьогодні в Україні вже започаткована програма, національна програма підтримки і надання психологічної підтримки всім українцям, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І в подальшому ця програма буде тільки масштабуватись для того, щоб кожен, хто потребує психолога, його отримав. Навіть той, хто думає, що він сильний і власними силами переживе цю проблематику, то також подолати його стигму, щоб він не боявся звернутися за консультацією до психолога, який оцінить його дальший стан. Якщо потрібно, то проведе певні консультації. Якщо
не зможе сам, то перенаправить далі на більш кваліфікованого чи психолога, чи в подальшому до психіатра в разі необхідності такої медичної допомоги. Ну, також українців, я впевнена, дуже цікавить стан здоров'я звільнених військовополонених, які повернулися додому під час цього великого обміну. Це захисники Азовсталі, зокрема. Чи держава повністю забезпечує їхнє лікування і чи їм достатньо лікування в Україні і не потрібно, наприклад, виїздити за кордон на лікування? З першого дня війни ми працюємо в єдиному медичному просторі, де цивільна система охорони здоров'я інтегрується з військовою для того, щоб надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. В тому числі і з тими, хто повертається з полону. Це військові люди, яким відразу опікується військова медична система, але в разі необхідності відразу відкриваються двері в цивільних закладах охорони здоров'я, де їм надають кваліфіковану медичну допомогу, і, зокрема, один із приємних таких випадків після повернення – це народження молодої українки нещодавно, і яка відбулася саме в Луцькому перинатальному центрі. В подальшому ми оцінюємо здоров'я кожного, і якщо потребують спеціалізована високоефективна медична допомога, направляються у відповідні профільні заклади Міністерства охорони здоров'я або Академії медичних наук. Сьогодні ми досягли згоди, і військово-лікарська комісія, 6 українців, які повернулись з полону, рекомендує відправити на лікування за кордон, оскільки воно буде довготривалим і дороговартісним. І в нас такий механізм працює з клініками Європейського Союзу, де ми вже відправили понад 1800 пацієнтів на лікування за кордон. Тому зараз готовим і цих перших 6 для того, щоб вони пройшли лікування за кордоном. Всі, хто перебуває в Україні, їм повністю є можливість покрити лікування в державних і комунальних закладах охорони здоров'я безкоштовно, з подальшою реабілітацією, а якщо буде потрібно, то і протезуванням, в разі, якщо є втрата тієї чи іншої кінцівки. Зрозуміло. Дякую вам дуже, що долучилися. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза, і Оксана Гуцайт уже готується поділитися з вами останніми новинами.